Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Президент України Петро Порошенко дав велике інтерв'ю провідним українським телеканалам. Треба сказати, що з того часу, як подібні інтерв'ю давав Янукович, склад журналістів було оновлено. Цього разу з президентом спілкувались представники виключно української школи журналістики. І ми вперше не побачили поруч з гарантом старіючих російських заробітчан на кшталт постійно плямкаючого Кисельова або Віздісущого Шустера. Спочатку про те, що не сподобалось. Ну от любить наш президент загальні слова і красиві фрази, в яких трішки того. Видає бажане за дійсне. Зараз ви почуєте невеличкий фрагмент, в якому буде і про те, що у нас народилась нова країна. І про те, що влада відчула залежність від народу і демонструє єдність із ним. І про те, що 82% населення підтримують перевибори в Раду. І якось дивним чином, за президентською логікою, а точніше, за президентським пафосом, виходить так, що якщо ці 82% підтримують перевибори, то вони підтримують і президента. Президент, частина депутатів, намагається жити по-новому. В чому це полягає? Коли у нас народилася нова країна, ключовим відмінністю цієї країни є те, що влада більше не є відгородженою від народу. Навпаки, влада відчула і демонструє свою залежність від народу, від того, чого бажає суспільство. Останнім часом оприлюднені на цьому тижні соціологічні дослідження доводять, що 82% людей не просто підтримують, а вимагають дострокових парламентських виборів. Вважають, що це є абсолютно необхідна умова для модернізації країни, для перезавантаження влади. Це найбільш ефективний механізм люстрації. Український народ довів свою зрілість і відповідальність під час президентських виборів, коли за один тур було обрано президента. Петре Олексійовичу, розумієте, от не варто розповідати нам, як ми відчули зміни у владі, яка нібито демонструє єдність із нами. По-перше, хто вам це сказав? А по-друге, це не ви нам, а ми вам маємо говорити. А якщо не говоримо, то повірте, на компліменти краще не напрошуватись. І якщо український народ обрав вас вже в першому турі, то це не означає, що він, український народ, довів свою зрілість і відповідальність. Це означає зовсім навпаки, що український народ повірив, що саме ви, Петре Олексійовичу, довели свою зрілість і відповідальність. Розумієте різницю? А що це ти докопався до нашого всенародно обраного, запитаєте ви? Відповім – маю право. Бо на минулих виборах був якраз серед того українського народу, який повірив, що Петро Олексійович зрілий і відповідальний. От тепер нехай і відповідає. Втім, окрім ось цього, як на мене, зайвого пафосу, більше в інтерв'ю президента нічого особливо не дратувало. Окреме спасибі за те, що не скакав по пеньках. Тема номер один, звісно, перевибори до парламенту. Президент у своєму стилі говорив довго, красиво, як прийнято сьогодні казати, много буков. Але, по суті, сказав лише дві речі. Перша, що перевибори таки будуть. Друга, що до парламенту мають прийти нові люди. І ці люди мають бути його людьми. І ледь не забув. Звісно, президент сказав і про те, що ми йдемо в Європу. Але на цьому шляху буде тяжко. І, здається, в дороги кормить ніхто не обіщає. Ми сьогодні не маємо допустити внаслідок парламентських виборів жорсткої внутріполітичної кризи. І я впевнений, що нам вдасться цього уникнути. Принаймні, я як президент буду все робити для того, щоб це забезпечити. Чого чекаю в результаті? Потужної, ефективної, прозорої, нової, з новими обличчями, проєвропейської, антикорупційної, проукраїнської більшості. Відповідальної більшості, яка зможе проводити реформи. Змістовна частина цих реформ не підлягає обговоренню. Вони викладені в угоді про асоціацію. Політична сила, яка іде, об'єднана політична сила на ці вибори, має взяти на прапор не популістські обіцянки, а вистраждані, в тому числі і вистраждані українським народом, програму реформ, модернізацію України, яка дозволить сьогодні отримати Україні перспективу членства в Євросоюзі. А от щодо переговорів з Росією, президент був на диво лаконічним. Виклав усі пункти коротко і чітко, і кожен був як постріл. В питанні Криму компромісу не буде. В питанні національних інтересів України компромісу не буде. В питанні територіальної цілісності України, її суверенітету, в питаннях незалежності України компромісу не буде. В питаннях ціни на газ компроміс буде.
питаннях економічних відносин компроміс буде. Якщо буде бажання його шукати, ми його знайдемо. Завершити наш короткий огляд я б хотів ось цим показовим фрагментом, в якому тележурналіст Андрій Кисельов перебив президента саме в той момент, коли той якраз зібрався впасти у черговий приступ пафосу. Воювати за нас ніхто не буде. Захищати країну за нас ніхто не буде. Це справа наша, і ми це зробимо. 2 місяці тому ми не мали армії, і сьогодні про це вже можна казати. В квітні-травні, вже навіть в квітні-травні українська армія була зґвалтована, роззброєна, обезкровлена, деморалізована, без будь-якої волі до перемоги. На сьогоднішній день ми маємо армію, дуже неочікувану для наших ворогів, які здатні виконувати будь-які бойові завдання. Подивитися на українських десантників, подивитися, які неймовірні подвиги, з якими неймовірними результатами вони роблять, воюючи проти спецназів. Ви впевнені, що все, що вам доповідають із зони бойових дій, це правда? Я впевнений, що мені доповідають все, бо я спілкуюся не лише з генералами. Я маю можливість перезвонити кожному командиру підрозділу, як президент, і я це роблю. Я маю можливість спілкуватися з волонтерами. Я не закриваюся від інформації. Я маю можливість десь з 2-ї до 3:30, в залежності того, як я повертаюся додому, півгодини провести в соціальних мережах. І я маю доступ до всієї інформації. Запам'ятали? З 2-ї до 3:30 ночі президент проводить у соціальних мережах. Ну, ви зрозуміли натяк. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.